Доброго дня, миру Божого. В Біблії написано, що коли Ісус був на землі, багато людей продавало своє майно, свій скот, свої будинки та слідували за Ісусом. І люди думають, що це якесь сектантство. Але в Біблії також сказано, що лучше збирайте скарб на небі, аніж на землі. Тому що те, що тут ми його з собою нікуди не заберемо, тим більше, коли йде війна, це все може бути зруйноване наше майно. Та й багато випадків того, що воно може просто, людина може просто розорити. Тому найцінніше це скарб на небесах. Як саме його збирати? Служінням Господу. Ставати проповідником, ставати учениками, ставати наставниками, пастирами, апостолами. І робити те, чого учив Ісус робити своїх учнів. А саме нести Його Слово до краю землі. І тоді ми здобудемо скарб на небесах. Тож, якщо ви бажаєте це робити, приєднуйтесь до нашої групи за посиланням під відео. Амінь.